9 часов утра. Ті проекти, які стоять сьогодні на порядку денному, антиполтавські, антиукраїнські. Наша вимога зараз натиснути на міську владу і зняти як мінімум 4 проекти рішення з порядку денного. Хочу нагадати, що більшість проєктів рішень були прийняті на сесію цієї міської ради без попереднього перегляду. Вони йшли всупереч закону про доступ до публічної інформації. Ми не довіряємо, але ні, це не ваше. Свої місця, дякую. Це наша пропозиція. Якщо голова пропозиція за вашу перемогу, на тому я... Чому так не мав міський раді? У нас по ДНР не буде. Так що є два. От варіанти. Ви як бандити приходите, ви як бандити сидите. Це батьківщина, бандити йдуть до своєї держави. Вони не можуть бити заєрвати протокол. Цивілізовано. Депутати все ж таки намагаються не дати можливості. Навіть члени комісії лічильної не хочуть за цей безлад голосувати. Але їх зараз змушують. Дивіться, зараз проходить консультація. Що ж потрібно, що ви? Голова, ведіть далі свою групу, ведіть. Здіваються над ним, чи так шлях? Ви не оголосили в засобах масової інформації питання, які висвітлюються на сесії. Про що йде мова? Ви знову вчиняєте злочин. Олександр Федорович навіть цього може і не розуміє, скоріше за все. Світ може в Полтаву прийти. Проти 11, утримувався 0, не взяли участь 4, відсутні 2. Рішення приймається. Будь ласка, слово. Так, продовжуємо. Що, у нас є питання? Володимир. Айовий. За. Власно. За. Володимир. За. Деркач. За.